19 година в прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. ЦВК офіційно оголосила результати голосування за партії. Понад сотні гравців американського футболу та їхня група підтримки взяли сьогодні за прибирання парків та набережної у Вінниці. Просто небо у селі Стіна Томашпільського району оселилось 28 студентів з України, Хорватії, Болгарії та Литви. На Європейській площі у Вінниці відбувся четвертий «Хвістфест». Центральна виборча комісія офіційно оголосила результати голосування за партії. У п'ятірці лідерів – «Слуга народу» понад 43% голосів виборців. Опозиційна платформа «За життя» набрала близько 13%. «Батьківщина» і «Європейська солідарність» – трохи більше 8%. 5-відсотковий бар'єр також здолала партія «Голос» Святослава Вакарчука. У них майже 6%. Саме це питання певною мірою можна вважати кульмінацією виборчого процесу, тому що це, по суті, є те, ради чого він здійснюється, це встановлені результати виборів, після чого може формуватися вже безпосередньо наш парламент і розпочинати свою роботу. Нагадаю, у Вінниці на 11-му окрузі найбільше голосів зібрав Максим Пашковський від «Слуги народу». 12-й округ переміг Анатолій Драбовський, також від «Слуги народу». На 13-му окрузі перший Петро Юрчишин, самовисуванець. На 14-му окрузі найбільше голосів віддали за Ірину Борзову від «Слуги народу». На 15-му окрузі перемогла Лариса Білозір, самовисуванка. Геннадій Вацак, також самовисуванець, переміг на 16-му окрузі. На 17-му ОВК Микола Кучер, самовисуванець. 18-й округ, тут голосів найбільше у Олега Мейдича від «Батьківщини». З 11 партій отримуватимуть гроші з бюджету наступного року. Державне фінансування запровадили 4 роки тому. Спочатку кошти давали тим, хто подолав 5-відсотковий бар'єр, а тепер було достатньо набрати 2%. Скільки будуть отримувати партії та на що витрачатимуть гроші, Роксолана Бичай з'ясовувала. Майже 250 мільйонів наступного року отримає партія «Слуга народу» з наших податків. Рахунки опозиційної платформи «За життя» поповняться на понад 73 мільйони. А це сума, яку отримає партія «Батьківщина» – майже 46 мільйонів гривень, 45,5 для «Європейської солідарності», трохи менше, майже 33 голосу. Ці гроші партії, що прийшли до парламенту, отримають з бюджету наступного року. Партії, що не прийшли, теж мають шанс на державне фінансування. Але тільки ті, що набрали не менше 2% голосів. Відтак, радикали Ляшка матимуть 22,5 мільйони гривень на рік. Сила і честь Смишка – на мільйон менше. Опозиційний блок – понад 17 мільйонів. Майже однакову суму отримують партії «Українська стратегія Гройсмана» – 13,5 мільйонів та партія «Шарія» – 12,5 мільйонів гривень. Найменше грошей з бюджету буде мати «Свобода» – 12 мільйонів гривень на рік. Це за законом України про політичні партії, який діє 5 років. Відповідно до нього, кожній із згаданих політсил вираховують гроші ось за такою формулою. 2% від прожиткового мінімуму множать на кількість голосів «за». До прикладу, за партію «Слуга народу» проголосували 6 мільйонів та 307 тисяч виборців. Множимо це на 2% від прожиткового мінімуму українців, а це 38 гривень і 42 копійки, і отримуємо суму, яку виділять партії з бюджету на наступного року. «Голосу» та «Європейській солідарності» виділять ще додаткові 56 мільйонів на двох з бюджету за те, що політсили дотрималися гендерної рівності серед своїх кандидатів. Жінок тут більше, як третина у списку. Закон про фінансування політичних партій – це один із антикорупційних законів, які, зокрема, були вимогою ЄС для отримання безвізу, каже політичний аналітик Ігор Фещенко, який 7 років досліджує фінансування партій. Більшість країн Європейського Союзу, Європи в цілому, має державне фінансування в тій чи іншій формі. Державне фінансування придумане як альтернативне джерело коштів для політичних партій, аби вони залежали не від приватних донорів, олігархів, великих донорів фінансово-правослових груп,
а фактично мали джерело коштів, яким вони оплачують свою там поточну діяльність. Витрачати ці гроші партії можуть на свій розсуд, каже Наталія Корчак, членкиня Національного агентства з питань запобігання корупції. Єдине, на що заборонено, це на передвиборчу агітацію. Однак до офіційної реєстрації партії рекламу за державні кошти не вважають агітацією. Відповідальність за неправильне використання коштів може бути лише адміністративна, каже Наталія. Як прописаний статут партії є, так і мають витрачатися кошти. Зрозуміло, що партії – це є, ну, скажімо так, є політичні громадські організації, і відповідно все, що буде пов'язано з їхньою діяльністю, це і є джерела на витрачання коштів. Партіям виплачують гроші щоквартально. І щоквартально вони мають звітувати про їх використання. Все спрацює не одразу, через декілька виборчих циклів. Тобто, але вже зараз ми бачимо, що партії хоча починають публікувати там річні звіти, починають в білу демонструвати тих працівників, які в них працюють. Тобто така певна прозорість покращується, тобто це зрозуміло. Але з іншої сторони, я розумію, дійсно, що в умовах війни, можливо, ці сотні мільйонів було б краще і використовувати там на потреби армії. Але, ну, знову ж таки, враховуючи досвід, як показує досвід, це є позитивний крок, і він себе проявляє ефективно, але не одразу. Загалом на всі партії в наступному році держава витратить 565 мільйонів гривень. Роксолана Бучай, Ігор Якубчик, Владислав Тягун. Новини на Суспільному. Понад сотні гравців американського футболу та їхня група підтримки організували прибирання кількох мікрорайонів Вінниці. Назвали це «Вінницьким плогінгом». Це коли під час прогулянки чи пробіжки люди беруть пакети і збирають сміття. Що із ним робитимуть далі, Руслана Ткачук розповість. Я сподіваюся, що ми сьогодні багато приберемо. Дуже багато. Я сподіваюся, що ми зробимо якусь дуже класну справу і людей це надихне на щось ще кайфовіше. Богдан Григоренко грає американський футбол за команду «Вінницькі Вовки». Сьогодні замість тренування збирає сміття в зоні відпочинку «Бригантина». Ми сьогодні маємо зібрати мусор, щоб очистити наше місто. Більше всього тут пляшок і банок. Банки, я знаю, що потрібно приплющувати і викидувати, і бутилки також. Разом із двома дітьми до екоруху долучилася і Ірина Гоцуляк. Вона мешкає на Старому місті. Каже, нічого спільного з американським футболом немає. Про акцію прочитала в інтернеті. Дуже брудно скрізь. Почула, що треба сортувати пляшки, пластики, скло в окрему. Те, що не сортується в окрему пакет, дуже важко окурки з трави виколупувати. Поки що ми сюди дійшли, бо ми туди не встигли піти, то дуже багато всипано. Відпочивати на природі без сміття хоче і Тетяна Бондар. Вона – черлідерка американського футболу. На прибирання прийшла разом із партнерками по команді та гравцями. Говорить, про плогінг вперше дізналася від організатора акції. Впевнена, що екорух реально започаткувати і в Україні. Я вирішила підтримати ініціативу своєї команди «Вінницьких Вовків» і долучитися до хорошої справи, прибрати наше місто. У нас дуже гарне місто, але, на жаль, люди не зовсім це розуміють і сміття не там, де потрібно. Як виявилось, потрібно тільки бажання, а є дуже багато людей, які допоможуть, які хочуть, щоб наше місто було красивим. Тобто просто потрібно дати клич і багато людей відгукнеться на це. Плогінг – це шведський екорух, коли під час спортивної пробіжки чи ходьби люди прибирають. Його започаткували у 2017 році. У Вінниці такий захід відбувається вперше. Організував його віце-президент спортивного клубу «Вінницькі Вовки» Євген Хомин. У нас міжсезоння, футболістам немає чим зайнятися, чи лідерам немає чим зайнятися. Ми зібралися і вирішили, що давайте щось зробимо корисне. І разом пов'язане щось з тренуваннями, з фізичними навантаженнями. Нещодавно побачив в інтернеті, що є така річ, як плогінг, це і прибирання, це допомога планеті, і разом фізичне навантаження. Ось така думка прийшла, це щось нове, цікаве, прикольне, і думаю, що таким чином ми змогли залучити більше людей. Крім того, що ми прибираємо сміття, ми ще прибираємо, повирубуємо ці чагарники трохи, для того, щоб тут якось
комфортніше були відпочивати після нас. До плогінгу долучилися працівниці сміттєсортувальної станції з Вінницького торгово-економічного інституту. Керівниця проєкту Марія Юдькова говорить, сміття потрібно сортувати за фракціями. Ми вирішили долучитися, щоб потім ця вторсировина пішла на переробку. Тут сміття, воно все в не дуже придатному стані. Станція, яка працює у нас в університеті, туди люди свідомо везуть з дому підготовлену вторсировину, вона чиста, вона спресована, вона не лежить в лісі, не лежить на березі річки. Ми попросили, щоб збирали окремо пластикові пляшки, окремо скло, і потім ми його розсортуємо на кольори, ось, тому що в цьому є якби, потреба. Ось, а все інше, на жаль, піде на полігон. Екорух тривав до 16-ї години. За цей час, каже Євген Хомин, вдалося прибрати бригантину, прилеглу до неї набережну зону та частину парку «Хімік». Відсортоване сміття відправлять на переробку, за що отримують гроші. Про яку суму йдеться, Євген Хомин не знає, однак каже, їх команда «Вінницькі вовки» віддасть на відкриття ще однієї сортувальної станції в одній з місцевих шкіл. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. В українських селах потрібно розвивати екотуризм. Так вирішили 28 студентів з України, Хорватії, Болгарії та Литви. До 6 серпня вони житимуть у селі Стіна Томашпільського району. Розмістилися хлопці та дівчата просто неба. Так знайомляться з українським сільським побутом та обмінюються досвідом щодо розвитку туризму на селі. Своїми ідеями та враженнями вони поділилися з Оленою Карбівською. П'ята вечора на кухні «Просто неба» в екоцентрі, що у селі Стіна Томашпільського району. Молодь з України, Болгарії та Литви готує вечерю. Скоріше всього, це буде картофель з курицею. Вінничанин Віктор Поленчук чистить картоплю. Каже, чергування на кухні тут змінюють мозковим штурмом. Розробляють ідею щодо розвитку села. В перші дні ми розробляли таку модель села, ідеально на думку учасників, при цьому використовуючи SWOT-аналіз. Тобто побачити, які є сильні і слабкі сторони, і які є можливості, і які будуть загрози, якщо створювати щось подібне. Ось тому ідеї і учасники креативні. Тобто ідеї є, у людей є ідеї, але це, звичайно, ще потребує часу, потребує певної фінансової підтримки. Тим часом хорват Маріо Міліцевич розпалює багаття. Він та ще 27 представників 4 країн Європи беруть участь у міжнародному молодіжному обміні «Terra Incognita». Протягом тижня учасники обговорюють можливості розвитку туризму в сільській місцевості та розповідають про досвід своїх країн. Ми думаємо, що місцеві мають можливість розвивати зелений туризм, де люди зможуть побачити автентичний продукт, тобто дізнатися, як люди жили раніше. Проект «Terra Incognita», він спрямований на посилення міжкультурного діалогу в сільській громаді і специфічно на вивчення сільського життя молоді, представлення традицій, представлення, як люди живуть, представлення в різних аспектів життя на селі і стимуляція підприємництва серед молоді. Жозефіна Джин вперше бере участь у подібному обміні. Цікаво та пізнавально для нас, тому ми працюємо з подібною тематикою. Маємо можливість побачити, як це відбувається в інших країнах, які далеко від нас. Тому що ми з Південної Америки. Можливо, у нас різні культури, але є і спільне. Це безкоштовний проект, який фінансується програмою Erasmus+ Європейської комісії. По закінченню обміну учасники отримують сертифікати USPAS, додає Ярослав Геращенко. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. Нових господарів для безпритульних тварин шукали на 4-му хвіст-фесті у Вінниці. За три попередніх, за словами співорганізаторки заходу волонтерки Альони Суботіної, вдалося прилаштувати близько 120 тварин. Як усе відбувалося сьогодні, дивіться. За кілька хвилин цуценя опиняється на руках у дівчини, яка також починає плакати. Прийшла дивитись на собак, а взагалі сказала, що йду просто дивитись і точно брати не буду нікого. Але не втрималася. Думаю, що ні. А ось цього цуцика вже забирають, його брали першим. Задля цього Альона Мельникова на Європейську площу прийшла за годину до початку фесту. Ще тут нікого не було, були такі дівчинки, але ми захотіли, хочемо хлопчика. От, і просто сподобався все. Дивіться, як він дивиться в очі і з очей не зводить. Напевно, що він вибрав.
А тут забирають кошеня, аби взяти його, розповідає Аліна, вмовляла маму півроку. Ми з мамою поїхали на ринок, там нікого не було. Мама позвонила комусь і сказала, що тут якийсь ярмарок, розпродаж. І ми сюди приїхали. Я їй пояснювала, що якщо вона бере котика, то вона має бути відповідальною. Тож не просто взяти котика, трошки треба за ним дивитись, кормити. Якщо щось він там зробить якусь каку десь на килому, мама буде зла, то мама сказала, що мама прибирати не буде. Я думаю, що напевно, що їй піде на користь бути за кимось спіклуватися. Дивись, тебе знімають. Просто побачили оголошення. У доньки якраз післязавтра день народження і вирішили, що можемо подарувати котика. Прийшли, взяли. Після того, як тварину обирають нові господарі, її реєструють, а далі огляд і консультація у ветеринара. Все добре, тобто воно, чим ви плануєте його накормити? Такою їжею, що маємо, я, мабуть, думаю. Віця, ви в курсі, що ви берете за тварину, так? Да? То є це настоящий хищник. Тобто він не може їсти тої їжі, яку їсте ви. Тобто супи, каші, макарони, все остальне вони не споживають. Вони мають їсти субпродукти говяжого походження, риба, м'ясо, риба проварена і желательно океанічну. Знайти люблячу родину для 5-місячної Альби на Хвіст-Фест прийшла волонтерка Ксенія Швець. Собаку, розповідає, знайшли на Вишинському озері, вакцинували, стерилізували. Зараз вона на перетримці. Подивіться, яка вона аристократична собака. Ви подивіться на ці вуха, ви подивіться на її вираження ліця. Вона взагалі красавиця. Це просто украшення любого двора буде. Правда? І розумна собака. Люди, ми шукаємо гарних господарів. Собака дуже хороша. Ми її рекламуємо на всіх можливих ресурсах. Дуже люблю обніматися, дуже. На Хвіст-фест протягом дня зареєструвалося близько 7 десятків людей. Тварин рахували лише тих, кого вдалося прилаштувати. На 15-ту годину нові родини знайшли 23 цуценят та кошенят. З кожним, хто виявив бажання забрати тварину, спілкуються волонтери. Ми починаємо, значить, виясняти, де живете, де буде жити тваринка. Ми зразу попереджаємо всіх. Мало ли, що може трапитися в сім'ї. От принесуть тваринку, допустимо, вони поняли, що вони не готові, да? Там десь воно написано, це ж треба прощати. Якщо люди не готові, ну таке буває. Лучше позвоніть і ми заберемо. Той, що повертали і самі нікуди не питалися його пристроїти. За тиждень після кожного фесту волонтери починають обдзвонювати нових господарів. Фотографії нам висилали із нового будинку, да, хто де спить, на дивані, на подушці, отаке, в общем. Наступний Хвіст-фест організатори запланували провести на День Незалежності 24 серпня, тут таки на Європейській площі. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини на Суспільному, Вінниця. Куштувати різні сорти кукурудзи від українських селекціонерів могли відвідувачі фестивалю «Вінкорнфест». Захід у Вінниці відбувся вперше, відвідувачів фестивалю пригощали злаковою безкоштовно. Організатор Дмитро Савчук каже, у такий спосіб хочуть популяризувати українські сорти цукрової кукурудзи. Якщо звичайна кукурудза – це злак, то цукрова – це овоч. Вона містить до 20% цукру, її можна їсти одразу з поля, а можна і проварити кілька хвилин. Незважаючи на високий вміст цукру, таку кукурудзу можуть споживати і люди з цукровим діабетом. Я дуже люблю їсти кукурудзу, я їм її на морі і на пляжі, а ця кукурудза дуже смачна. Вона солодка дуже. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарних вихідних і до зустрічі в ефірі.